Затримали із криком «Шухер!». У Луцьку на вулиці Іващенка мешканець багатоповерхівки власноруч затримав імовірного злодія. У того при собі виявилися відмички і не тільки. Подальша поведінка незнайомця, кажуть місцеві, свідчить про те, що він прийшов на брудну справу не один. Нещодавно у тому ж будинку злодії вже обчистили чимало квартир. У цьому будинку два тижні тому вже обчистили ряд квартир. І чимало, відразу 7. Місцеві кажуть, обікрали помешкання, котрі здавали в оренду. Після візиту злодіїв люди вирішили створити свою так звану варту, котра буде захищати будинок. В нас було обговорення таке, що коли людина заходить в той чи інший мешканець, що запитуйте, куди ви йдете, чому ви йдете туди. Питати просто, не боятися. І от сьогодні зранку місцевий житель власноруч затримав ймовірного злодія. Виявився не лише хоробрим, а ще й скромним. Говорити на камеру не захотів. Деталі інциденту розповів голова ОСББ. Мешканець наш, дуже відважна людина Микола, вийшовши з квартири, побачив мужчину, який гуляє по під'їзду. Він його запитався, чому ти тут ходиш. Той відповів, що зайшов погрітися. Той, погрітись, хто тебе сюди пустив? Він щось, яке твоє діло, відпихнув і почав тікати від нього. Він, Микола, одного здогнав його, затримав, викликав наряд поліції. І було з'ясовано, що дійсно в нього було при собі відмички, були і фонарик, були записані на записнику номера квартир цього будинку. Тобто він же в повному обсязі готував якісь крадіжки. Пан Володимир каже, ймовірний злодій почав на все подвір'я кричати «Шухер!», а ще комусь телефонувати. Втім, згодом телефон кудись дівся. В повному, по-любому, був не один, тому що кричав на все подвір'я. І так, як зі слів Колі, який його затримував, що в нього телефон цей був. Він бачив цей телефон і він нажав двійку на цьому телефоні. Тобто екстрений набір. Значить, він когось попередив. У поліції ж розповіли, що слідчі допитують підозрюваного та вивчають записи камер відеоспостереження. Затриманий на контакт зі слідством іде. Затримав, викликали слідчо-оперативну групу, доставили того чоловіка, на якого вказували громадяни, в міський відділ поліції. Станом на обідню пору його допитував слідчий, встановлювали причетність, можливо, його до крадіжок чи якихось, можливо, інших злочинів чи правопорушень. Слідчі дії тривають, ця особа перевіряється, і якщо вже там далі щось підтвердиться, то будуть вирішувати питання в подальшому. Решта, кажуть, таємниця досудового розслідування. Втім, підозрюваних у крадіжках, котрі вже відбулися в цьому будинку раніше, правоохоронці встановили. Олена Лищук для новин на часі.